Буде, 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 крухи. Моника, добре, буде. Так, автоматом. Буде, буде. Іди, іди, а ми тебе добре, у мене все добре. Айде собі, я тут є і все. Ага. Аз вона отчував. Не бив зараз тих сірєш. Айс. Ей, гори. Ага, гори. Гори. Дачі, що потім вечір. Вечір, дачі, що. Нічого. Дачі, де гривня ушу. Дачі, де гривня ушу. Ага, нічого, згадаю, що мова скажеться. Ar mugacamas. Sat şedik. Mucha mucha. Айдзум. О, ай нахуй. Клеби. Лагодих зараз музеум. Ой, Кащенська там грав у цей.